Знайшлись ще одні сміливці, які зважились вступити у бій із голівудським бумом на розлучення. Про свій розрив після десятирічного шлюбу Гвінет Пелтру і Кріс Мартін оголосили три місяці тому. Та, на щастя, до офіційного розлучення справа таки не дійшла. Вони вирішили дати своїм стосункам іще один шанс і не прогадали. Зірки продовжують жити разом у Лос-Анджелесі і відвідують сеанси сімейної психотерапії. За словами друзів пари, після публічної заяви. Актриса і музикант раптово усвідомили, що ризикують втратити у разі розлучення. Джерела переконують, у них дійсно були проблеми, але якимось дивним чином весь цей галас навколо їхнього свідомого розставання зняв напругу у стосунках. І зараз подружжя поводиться, немов закохані підлітки. Гвинет і кріс дотримуються певних правил. Вони не починають нових стосунків, допоки не розберуться у власних. Хоча, судячи з останніх новин, нові романи уже нікому не потрібні. Крім того, намагаються зберегти затишну атмосферу в родині, аби не травмувати дітей. І на сам кінець Пелтроу і Мартін поставили крапку на чутках про роман-артиста з моделлю Алексуючанк, назвавши їх вигадками преси. У той час, як деякі селебрітіс вдаються до будь-яких хитрощів, аби зберегти особисте життя у таємниці, Келлі Кларксон навпаки активно тримає усіх зацікавлених у курси своїх справ. Про її весілля фанати знали заздалегідь, і навіть свою вагітність зірка не стала тримати в секреті. Прихильники могли не сумніватись про народження дитини, келі сповістить їх одразу і не помилились. Цими вихідними Кларксон повідомила радісну новину. Вона стала мамою. У них з Брендоном Блекстоком народилась дівчинка. Подружжя назвала дочку Рівер Руз. Відмітимо радощі материнства Келі відчула уперше, а її чоловік виховує ще двох дітей від попереднього шлюбу.